83-річна Емілія не змогла не прийти в цей день до меморіалу. Її дядько загинув в Богданівці, наймасовішому місці розстрілів на території Миколаївської області у часи нацистської окупації, в якому полягли понад 54 тисячі людей. Шанувати своїх родичів, які в період Великої Вітчизняної постраждали в Богданівці, у мене дядько погиб. І завжди будемо пам'ятати всіх усопших, погибших во время війни. І зараз, які страдають. Неможливо бути вдома, коли таке відбувається. Ті, хто може ходити, повинні бути. Біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту в Миколаєві 27 січня об 11 годині зібралось близько 40 людей. Шанували пам'ять загиблих промовами, хвилиною мовчання та молитвою, яку читав Юрій Христевич, член правління Товариства єврейської культури. Жертви Голокосту – це жертви світової війни. І перш за все, треба робити все, щоб не допустити війну. А зараз в Україні війна. Треба зробити все, щоб вона скоріше закінчилася. Щоб було якомога менше жертв цієї війни. Тому такі дати, як роковини пам'яті жертв загиблих в Холокості, це дуже важлива подія. Серед присутніх члени єврейської спільноти та представники влади. Сьогодні важкий, скорботний день на перехресті різних вулиць, історичних паралелей. У короткій відстані від єврейського цвинтаря і нашого історичного некрополя, де поховані мільйони миколаївців, українців, які розбудовували це місто, робили його щасливим, корабельним, космічним, науковим, університетським, споглядають за нами. Із небес моляться за перемогу України. Аби віддати шану загиблим, усі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Це не тільки загально українська дата, це і моя особиста дата, бо мої і бабусі, і дідусь, це батьки моєї матері, вони покоїться у селі Романівка Берзніковецького району Миколаївської області. Треба пам'ятати про минулі роки, але сьогодні йде жорстока боротьба. Всього за роки війни, за приблизними підрахунками, в Миколаївській області вбили до 200 тисяч євреїв, розповів Семен Білий. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.